Вітаю. Після паузи в 2 тижні рада зустрітися із вами знову і поговорити про важливе. Зрозуміло, в топ-темі наших обговорень усі житлово-комунальні блага. Із вуст в уста переповідають легенди про людей, у яких в одній добі збігається поява світла, тепла і води. Але насправді дивовижної сили духу діяння під час повномасштабного вторгнення демонструють люди багатьох мирних професій енергетики, яких, до речі, принагідно вітаю з професійним святом, стали взагалі справжнім другим фронтом. Як і представники всієї житлово-комунальної галузі. Українці тим часом демонструють стійкість і винахідливість в обставинах, в яких їх заганяє російська агресія. Адаптовуємось. І тому сьогодні поговоримо про інші теми. Обласний бюджет на наступний рік, житло для переселенців з інвалідністю і те, як сприймаються зміни людьми у датах відзначення таких затишних родинних свят. Депутати обласної ради ухвалили бюджет на наступний рік своєчасно, без зайвої тяганини і практично одностайно. Чому це важливо? Бо, наприклад, є низка соціальних закладів, які фінансуються з цього головного гаманця Кіровоградщини. Це лікарні, інтернати чи навчальні установи. І якщо не затвердити бюджет своєчасно, то вже з 1 січня їх робота може бути паралізована. Обласна, чи онкодиспансер, навіть Кіровоградводоканал підпорядковані облраді, бо є комунальною власністю, тобто нашою спільною. І якщо там виникають якісь фінансові труднощі, включається в підтримку копієчка з обласного бюджету. До того ж, є багато програм, які утримуються зі скарбниці області. Мій співрозмовник на цю тему Сергій Коваленко, голова бюджетної комісії Кіровоградської облради. Саме тут документ вивчають по цифрочці, поки він дійде в сесійну залу. Дві позиції в бюджеті є головними, утворюючими – це видатки і надходження. Що можемо говорити про плани на бюджет 2023 року, саме в ключі того, що непростим був 2022, важко прогнозувати сьогодні далі, ніж на кілька місяців, але тим не менш ми мусимо. Дякую за увагу до цього рішення, до цього документу, оскільки дійсно це найголовніший документ області, оскільки від нього тоді відходять і інші документи, інші рішення, інші програми. Хотів би подякувати насамперед колегам з обласної військової адміністрації, особисто Андрію Павловичу Райковичу, колегам-депутатам, оскільки кожен долучився на тому етапі бюджетного процесу, в якому бере участь якісно. Тобто з жовтня місяця головні розпорядники бюджетних коштів подавали запити, протягом листопада місяця вони розглядались, далі це зводилось в єдиний документ і практично за 2 тижні до сесії, в цьому році дещо за менший період, депутатські комісії отримали проєкт бюджету на наступний рік і завершився розгляд на профільних комісіях, потім був розгляд на бюджетній комісії і далі в сесійній залі, наскільки ми вже відпрацювали, що коли проаналізувати процес, який бюджетно відбувався в сесійній залі, то одноголосно підтримано проєкт бюджету на 2023 рік. І це дуже знаковий момент щодо того, що цей процес відбувся якісно. Щодо того, чи доходи і видатки збалансовані, однозначно збалансовані. Іншого бути не може, іншого не дозволяє бюджетне законодавство. Тобто ми плануємо, що бюджет 2023 року – це базовий бюджет. На цей час виглядає як 2 мільярди 395 мільйонів гривень. Практично таку ж суму плануємо і на здійснення видатків. Що стосується усіх соціальних програм, чи будуть вони збережені, мається на увазі, чи не зрізані в зв'язку, чи там відтерміновані в реалізації у зв'язку з воєнним станом? Типу там умовно, я дуже умовно зараз там, не знаю, патріотичне виховання чи туризм ми відкладемо на пізніше, бо зараз будемо витрачати на військових або там на лікування для військових і так далі. Насамперед хочу зазначити, що обласний бюджет, незважаючи на війну, у 2022 році буде виконаний.
Ідеологія формування бюджету 2023 року полягає в тому, що ті видатки, які здійснювалися відповідно до 590-ї постанови, оскільки уряд регулює ті виплати, які здійснюються в умовах воєнного стану, то бюджет 2023 року складений на факті 2022 року. Тобто те, що проводилось виплати в 2022 році, в 2023 і будуть продовжуватись, чи це програми, чи це захищені статті, тобто ці виплати будуть здійснюватись і, наприклад, на обласні програми ми маємо у 2023 році 173,6 мільйона гривень. Угу. Тобто життя буде тривати так само, як воно відбувалося і в довоєнний період. Так, щодо підтримки учасників бойових дій Збройних сил України, їхніх сімей, тобто стандарти 2022 року зберігаються. Зрозуміло, що в умовах війни вони навіть збільшуються, оскільки ми маємо втрати і ми повинні підтримати із обласного бюджету і учасників війни, воїнів і сім'ї загиблих. Ви десь уже почали відповідати на моє наступне питання про нові позиції в бюджеті. Чи з'явилися вони, чи вони заведені в зв'язку з подіями, які відбуваються? Безумовно, вперше у нас в усіх місцевих бюджетах, включаючи обласний бюджет, з'явились кошти на і в такому обсязі на територіальну оборону. Є громади, які виділяли кошти на добровольчі формування. Зрозуміло, що процес лікування, реабілітації повинен бути доповнений коштами з обласного бюджету. Також сім'ї повинні бути підтримані теж за рахунок коштів з обласного бюджету, тому цей напрямок суттєво став більшим. Можемо навіть в цифрах щось сказати з цього приводу? На цей час розпочинаємо бюджет 2023 року із цифрою 15 мільйонів гривень. Угу. Можемо думати про те, що що ця цифра може коригуватися залежно від надходжень або, наприклад, державних якихось поповнень нашої обласної скарбниці. Тобто це допустимо, це гнучкий документ? Безумовно. І безумовно, цифра? Безумовно. Угу. Найголовніше, що перемога, і тоді вже ми суттєво відкоригуємо. Про державний бюджет. Можемо сьогодні говорити, що ті субвенції, які отримувала область, будуть збережені? І є багато думок з приводу того, чи варто зараз, наприклад, там робити ремонт доріг поточний навіть. Я не кажу зараз про нові напрямки, але там поточний. Або там інші якісь позиції, які дозволяють підтримувати нормальну життєдіяльність території, де, слава Богу, не ступала нога російського солдата. Тобто, чи такі статті з державного бюджету передбачені? Хочу зазначити ще раз про те, що і в цьому році були передбачені кошти з державного бюджету, так званий дорожній фонд. Але відповідно до 590-ї постанови не проводилося, оскільки першочерговими є оборона держави. Далі йдуть всі захищені статті, ті, хто отримує заробітну плату, енергоносії. То на наступний рік підходи збережені теж. І ми з державного бюджету маємо цифру на обласний дорожній фонд. 518 мільйонів гривень, в цьому році було понад 700 залишками, там майже мільярд. Але вони не були профінансовані, оскільки, ще раз кажу, казначейський рахунок – це наш спільний гаманець, і там повинні бути гроші, в випадку, коли для фінансування цих напрямків, у випадку, коли там немає коштів, то вони і не будуть фінансуватись. Щодо інших субвенцій, то у нас офіційних трансфертів понад 900 мільйонів гривень. Це і субвенція на заклади охорони здоров'я, які не отримують кошти з Національної служби здоров'я України. Це і освітня субвенція. Щодо освітньої субвенції, то вона на 2023 рік на 10% менше від 2022 року. Виділені також кошти на учасників освітнього процесу, які мають особливі освітні потреби. Також є субвенція на створення спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства.
також присутні базова дотація, додаткова дотація, є громади, де є реверсна дотація, але збалансованість бюджету як по власних надходженнях, так і на офіційні трансферти є. Хто і як може впливати на бюджет, який, ну, проєкт бюджету, який затвердили? Тобто це гнучкий документ, ви сказали, для того, аби він змінився. Хто може виносити ці пропозиції, бачення? Відповідно до постанови 252 уряду, в умовах воєнного стану зміни до бюджету, до речі, так, як і затвердження бюджету, там, де створені військові адміністрації, проводяться військовими адміністраціями. Тобто це обласні адміністрації, районні адміністрації військові, військові адміністрації населених пунктів. Для оперативності це так здійснюється і інформується також і депутатський корпус. І у нас за цей період тут такої позитивної співпраці не було, жодних питань щодо того, що внесено якісь зміни, бо те, що додано, от і 23-й рік ми розуміємо про те, що ми стоїмо лише із базовим бюджетом, але далі будуть з'являтися тоді кошти залишки від 22-го року, будуть з'являтися субвенції, оскільки в державному бюджеті за міністерствами профільними розподілені кошти, але не розподілені між територіями щодо здійснення тих чи інших проєктів, наприклад, відновлення України. Я вірно розумію, що міг би голова обласної військової адміністрації і не виносити бюджет в депутатську залу, а затвердити його своїм рішенням і на тому крапка. Але в нашому випадку голова ОВА вирішив все-таки в партнерстві попрацювати з депутатом. Голова обласної військової адміністрації, відповідно до тих правил, які зараз і норм існують в Україні, затвердив бюджет 23-го року своїм розпорядженням. Перед цим весь депутатський корпус у сесійній залі підтримав такий проєкт. Тому практично пліч-у-пліч працюємо далі. З війною важче стало тим, кому й до того було непросто. Я зараз про людей з особливими потребами. Втекти з зони бойових дій тому, хто прикутий до візка, а то й взагалі до ліжка – це уже надзадача. А потім постає питання, куди ця людина має приїхати, щоб оселитися. Назвати наші реалії толерантними до людей з інклюзією – це, як мінімум, лицемірити. В кращому випадку пандуси є біля держустанов чи нових супермаркетів, а от всередині будівель – то вже марафон, і житловий фонд не адаптований зовсім. Сергій Подорожній, представник урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю, це добре знає. Давно займається цією роботою і з початком повномасштабного вторгнення зустрічає поїзди із переселенцями, які їдуть на Кіровоградщину, а далі вже разом з іншими представниками влади вирішують, як бути. Каже, що коли доводиться розлучати родини, бо оселити здорового родича в заклад поруч з інвалідом – це складно, тому це справжня драма. І от він шукав вихід і знайшов його. Колишню автостанцію для людей з інклюзією, яка так і не запрацювала, разом зі швейцарським Червоним Хрестом перетворили на кімнати для проживання. Гості мають можливість залишитися там до кінця війни, а потім ще на рік, щоб знайти собі помешкання, бо багатьом повертатися вже нікуди. Поки там мешкає одна родина і ведеться будівництво. Цей проєкт почався з того, що з Олександром Васильовичем холодним ранком ми стояли і зустрічали людей. І потім ми поїхали в центр реабілітації дітей-інвалідів до пані Місюні. І я подивився, як лежать люди. Лежить чоловік лежачий, мама, і біля нього син. Йому кажуть: маму, ми забираємо, а син, шукай собі квартиру, будеш доглядати. Сидить жінка з людиною на милицях. Йому теж кажуть: ми вас забираємо, тому що ви маєте на це право, а ви шукайте квартиру, будете приходити. Це розлучають. І тоді мене прийшла думка. У нас є в обласній організації приміщення, яке 2 роки стоїть, ну, не використовується. Вже скоро, знаєте, від морозу, від тепла воно буде розвалюватись. І тут є можливість зробити. Але тобто це ваше приміщення було завжди? Да, воно було, воно стояло. Є, знаєте, нікому воно не було інтересно. От тут ходили і сиділи от як на лавочках. Ну,
автовокзал не пішов, автостанція. Ми її побудували колись, така ініціатива була. Ну, не пішло, де не пішло. Вложені гроші лежать. І я розумів, що якщо я буду розповідати комусь, що давайте ми зробимо от таке містечко, мене не зрозуміють. Тому прийнято було рішення зробити дві кімнати, заселити людьми. Люди приводять його до кінця в порядок і кажуть, нас таке влаштовує. І тоді треба заключати цей підтягувати міжнародні організації. Не державні гроші, не комунальні гроші, тільки міжнародні, які, знаєте, по-іншому дивляться на цю проблему. Вони дивляться на цих людей, які біжать від огню і, вибачте, горя смерті в нікуди. Вони сюди добігли. От як я, як пресічна людина, як людина, яка відповідає за, на рівні держави за людей з інвалідністю, права захищаю їх, як я можу їй зараз сказати, все, ти давай виходь на вулицю, тому що я тут поставлю ларьок. Та я міг до цього поставити ларьок. І не питати їх, і нікого не... Тобто відгукнулись міжнародні організації на ваш запит? Дивіться, ми зробили дві кімнати, ми з усіма погодили, і вони сказали, да, я отримав документ, я з нежитлового, дякуючи Мосіну Олександру Володимировичу, він допоміг зібрати документи, ми подали на виконком, і нам позавчора дали рішення, що ми з нежилого переводимо в житловий. Цей документ разом з проєктом я передаю Червоному Хресту, разом з приміщенням. Я вже вчора і ключі передав, і сказав, давайте ми будемо так, ви міжнародники, у вас є гроші, ви самі заключаєте договори, ви самі проводите тендер, ви заключаєте договори з цими людьми, які ви заселяєте, і ви перед ними внесете відповідальність, відповідно до закону. Вони подивилися, вони попросили пакет документів, ми показали повний пакет документів, хто власник, хто будував, як будували, ще які можливості. Вони подивилися по можливостям цих кімнат, які створені для окремої сім'ї, і вони сказали, ми готові з вами співпрацювати, але при умові, що ви працюєте тільки з нами. Тому що я хотів 14 квітня там і інші організації, тільки з нами. І я кажу, ви розумієте, тут один проєкт тільки буде скільки коштувати за дорогу. А кожну кімнату, от подивіться, дві кімнати недороблених, але потрачено 300 тисяч. Якщо ми її доробити, то це буде 400 по 200 тисяч на кімнату. І порахуйте, 9 кімнат, грубо, які вони пообіцяли робити, це виходить майже 2 мільйона. 2 мільйона – це великі гроші. Але вони готові це дати. А тут, виходить, три громадських організації, в роботу яких не повинна втручатися держава, а ми не повинні втручатися в роботу держави. Ну, я, як все-таки чиновник, я з боку коригую їхню роботу, щоб вона була в рамках і у відповідності. І наостанок ще одне питання про те, як ведеться людям з інвалідністю, не тільки тим, хто перемістився з території на територію в зв'язку з війною, а тим, хто живе в себе вдома, коли блекаути, коли немає світла, коли немає води. Чи сьогодні ми можемо говорити, що їх навідують частіше, що вони мають більше уваги? Тому що в пункт незламності можу піти я. Людина, яка не може спуститися з другого поверху, навряд чи буде туди йти заряджати телефон. Будемо казати відверто. Люди, особливо люди з вадами, не можуть скористатися сьогодні цими послугами. За цей період 4 місяці, які я представник урядового уповноваженого, у мене дуже багато заяв про крик допомоги. У нас багато людей, яким тільки обіцяють зробити з'їзд з першого поверху, зробити в коридорі якийсь пандус, створити умови доступності в різних місцях. Знаєте, у нас таке обіцяють. Приїхав сам сюди Мосін Олександр Володимирович, сам зустрічався швейцарами, сам допоміг, і мені документ. Мені створюють зелену дорогу, у мене нема проблем. Ну, я ж чиновник. Мені саме головне, щоб людей чули, щоб людям допомагали і не боялися того, що створювати їм умови. Створювати відповідно до ДБН, відповідно до законодавства. У нас це все є. У нас ніхто його не відміняв. У нас є зміни в законодавство, але у нас не відміняють закони. Тому треба виконувати. Я дякую за розмову і сподіваюся, що швидше настане мир. І люди стільки тут житимуть, скільки їм буде це потрібно, але ще є надія на те, що будуть відбудовувати ті міста, звідки вони приїхали. Вони зможуть повернутися додому, тому що я розумію, як би добре не було в гостях, а хочеться додому все одно.
Тому, коли закінчиться війна, у нас там по дворі ви побачите маленькі кімнатки, то будуть кімнатки для тих людей, які будуть приїжджати. Це буде реклама. Пам'ятаєте, ми колись робили маршрутну карту по місту, така сама буде маршрутна карта, ми дамо рекламу по всій Україні. Проїжджаючи, заїжджають, ночують, миються, їдять і їдуть далі. Це буде тільки один ряд, там буде до 9 кімнат, які будуть від одного дня до 3, щоб людина могла там, ну, хоча б відпочити. Тому що буде, дороги будуть дальні, як туди, ви пам'ятаєте, всі їхали, евакуйовувались, так будуть їхати додому. Бо там будуть відбудовуватися теж. Дай Боже. Будуть вертатися додому. Спасибі. Ви святкували вчора Різдво? Я так. І 7 січня, очевидно, теж буду. Складно ось так одразу цей день перестати сприймати як святковий. Бо я добре ще пам'ятаю, як збиралась разом уся велика родина, нашої бабусі Люсі. Нам малим давали святкові грошенята, батьки гомоніли за столом. Це був особливий вечір. Думаю, моя донька вже матиме подібні спогади, але про 25 грудня. І я абсолютно розумію, навіщо ми це робимо. Але так влаштована людина, що зміни приймати їй складно. Наприклад, 44% українців сьогодні підтримують святкування Різдва 25 грудня. А частка людей, які цього не бажають, зменшилася з 58% до 31%. І тим не менш, фахова психологиня каже, сприйняття будь-яких змін залежить від типажу особистості. Але й соціум суттєво впливає. Звичайно, будь-які зміни, які відбуваються в житті людини, можуть сприйматися як з позитивної точки зору, так і з негативної. Це все залежить від індивідуальної стану психіки людини, від особистості. І залежить вони від того, як людина адаптується до нового. Бо навіть зміни, які позитивні, наприклад, весілля, чи там народження дитини, чи там зміна роботи, все ж таки вони являються як стресові фактори. Від того, як людина це сприймає, і буде залежати, що вона з цим робить. Звичайно, є основні фактори психіки, які допомагають нам справлятися з будь-якими змінами. Це, по-перше, наш опорні точки нашої особистості, це наш досвід, це наші знання, це те, який ми маємо ресурс. Друге, це гнучкість психіки, як людина сприймає, як вона може реагувати. І третій фактор – це звичайне позитивне мислення чи сприйняття ситуації, яка є. Звичайно, це головне – сприйняття ситуації. І треба розуміти, яка за типом організації ми людина. Там, наприклад, реактивна тип є особистості, чи консервативна, чи це інноватор, який не ініціює нові зміни в своєму житті, чи це регенеруючий чи реалістичний тип людини. Два перші типи, вони характерні тим, що вони сприймають зміни як дуже важкі, тривогу, як страх, те, що змінюється. Ну, я завжди відмічав 6 на 7 січня. В мене були ці традиції. Як я можу це змінити? Ну, звичайно, буде дуже важко до цього пристосуватися. У другому типі, консервативному, там така ж сама реакція фобічна, але вона більш спирається на раціональне мислення. А, можливо, і так, а, можливо, це і краще, а, можливо, до Нового року, ну, чи таке інше. Третій тип, про який я казала, це вже більш реалістичний тип. Це більше люди, які люблять зміни, але вони відносяться до цих змін як до теж виклику, до особистого виклику, що я можу з цим зробити. І, звичайно, четвертий тип – це найлегший тип, який сам ініціює ці зміни, каже, а, я не 6-го, не 7-го, значить, я з усім світом, 24-го, 25-го, християнським світом, я маю на увазі, буду святкувати свята. Звичайно, чистого типу
особистості не існує. Ми можемо в стосунках бути консервативними, а в роботі можемо бути інноваторами. І тому нам потрібно якось це в собі визначити і зрозуміти, що з цим потрібно мені особисто зробити. Ну, якщо ви такий консервативний тип чи реактивний, то навіщо вам зараз зразу змінювати все? Ну, ви можете відсвяткувати і 6-го, і 7-го. Якщо ви інноватор, ну, спробуйте відсвяткувати 24-го, 25-го. Це для вас виклик зробити щось по-новому. Ну, це мій погляд на те, як можна працювати зі змінами. Як може соціум впливати, як може держава впливати? Наприклад, там буде ухвалено рішення, що тепер державні свята і, відповідно, вихідні переносяться на інші дати. Чи це вплине позитивно, чи навпаки ситуацію погіршить для тих, хто і так там переживає через зміни? На мій погляд, будь-які зміни, які є в середовищі, більш прискорюють наші реакції. І ми можемо вже від того, як мені ці реакції є, чи швидше адаптуватися, чи трохи повільніше. Але ми нічого з офіційними речами змінити не можемо. На мій погляд, це пришвидшує. Умовно, якщо ми побачимо там різдвяні дзвоники або прикраси 24 грудня, то і настрій підтягнеться за ними. Тобто це буде впливати, я вірно розумію? Настя, ну, ми і так вже бачили, що 24-25 для католицької частини християнства в Україні були вже свята. І ми бачили, що вже все прикрашено в епіцентрах чи супермаркетах. Все було прикрашено, і настрій в нас покращився. І да, це надихає. І чому опиратися цьому? Якогось року мені довелося бути в Європі, так сталося, ще в кінці листопада, на початку грудня, і там вже відчувався дух Різдва. І так вийшло, що того року, коли я опинилась в Європі, мені довелося його ніби як двічі проживати і відчувати. І так дійсно це не було погано, це було навіть краще, тому що така дубль, так би мовити, різдвяної казки, різдвяного відчуття. Якщо, наприклад, не наполягати і не бути категоричними, я зараз чому про це питаю? Зараз зіштовхуємося часто з історією, коли люди намагаються з української перейти на російську, коли люди хочуть все-таки якісь нові речі в своє життя завести, змінити те, скажімо так, до чого вони дуже звикли, ну, базові якісь там речі. Але при цьому є моменти, де соціум досить категорично ставиться до цього і тисне на них. Мені здається, це тільки викликає реакцію опору. Тобто, чи варто говорити, що слід м'якше, толерантніше підходити до змін такого роду? Да. Я вважаю, що треба м'якше. Навіть я запитую людей, коли призначаю зустріч. Якщо ви відмічаєте свято з 24 на 25, то я вам не призначу зустріч. Якщо ви не святкуєте в ці дні, то я буду рада вас бачити в ці дні. Якщо не розмовляють українською мовою, я навіть перейшла на українську мову, ну, доволі не так давно. І з тими клієнтами, які спілкуються російською мовою, продовжують спілкуватися російською. Якщо є україномовні, ну гаразд, окей, я переходжу на українську мову. Мені все ж таки вважається, що не треба взагалі бути категоричними в якихось таких речах, які можуть дуже боляче впливати на людей. А людям потрібно мати в собі самозахист. Ну, якщо я так хочу, чому ні? Я можу підлаштуватися під якісь вимоги реалій. Тобто оця історія про зміни, ми зараз їх проживаємо дуже багато. Mm-hmm. Сьогодні треба бути гнучким в кожному дні, тому що планували зустріч, відімкнули світло, або там почалась повітряна тривога, ти вже маєш змінитися. Ти з цими змінами зіштовхуєшся сьогодні в найпростіших речах, там, починаючи від того, чи поп'ю я каву, чи помию я голову. Це не завжди зараз залежить від тебе. Ще й додавати категоричності, як мені здається, зайве. Мені не фахівцеві. Ви теж так вважаєте, як фахівець, що категоричність – це зайве?
Так, я вважаю, що це зайве, якщо дуже стресово це робити в категоричностях. От дивіться, якщо ми візьмемо дитину, дитина, яка бере нову іграшку, в неї є дослідницька діяльність, вона перше, що робить, вона починає досліджувати, їй цікаво, є зацікавленість. Якщо ця іграшка може викликати небезпеку, що вона робить? Вона відкладає цю іграшку, перестає робити цю дослідницьку діяльність. Так і з людиною, так і з особистістю. Коли вона бачить, що це їй не йде, то чого треба на цьому наполягати? Включаємо дитину. Внутрішня дитина ніколи вас не зрадить. Ніколи вам навпаки вона дасть змоги реагувати так умовно правильно на ситуацію. Ну от, на цей раз все. І з прийдешнім новим роком вас. Чого я нам всім бажаю? Ви знаєте. І крім перемоги, ще власного внутрішнього затишку і тихої радості. Побачимося в новому році.